Житомиргаз проводить ремонтні роботи на вулиці Промисловій. Фахівці ліквідують аварійну ситуацію, яка знаходиться на одній із засувок. Засувка знаходиться в газовому колодці. В свій час построєні вони були 1977 року. За цей тривалий час вона вже достатньо зносена. Прийнято було рішення її взагалі усунути. І дану ділянку, аварійну ділянку, вирішено взагалі ліквідувати. Працівники вже встигли провести підготовчі роботи по демонтажу газопроводу середнього тиску діаметром 535 і 325 мм. Нині на ремонтній території проводиться комплекс дій щодо переврізок, встановлення додаткових мереж і виключаючих пристроїв. На сьогоднішній час вже газопроводи обрізані і проводяться роботи по кільцюванню їх через наносну засувку. Житомиргаз наголошує, ремонтні роботи виконують максимально оперативно. Працівники розпочали монтажні роботи сьогодні, а завершити їх планують завтра. Запевняють, відразу ж приступлять до відновлення газопостачання. Оскільки процес відновлення газопостачання достатньо клопіткий процес і потребує безумовно дотримання правил техніки безпеки, його можна в часі скоротити шляхом, щоб споживач надавав найшвидше доступ до наших працівників, до свого газового обладнання. Після його налаштування газ вже буде запущений в мережі. Житомиргаз проводить не лише аварійні роботи, а й планові заходи по всій області. Відповідно до інвестиційної програми замінюють зношені газові мережі та газорегулююче обладнання. Роботи тривають і по усій області, комплекс заходів продовжується. Ми виконуємо інвестиційну програму, тому просимо споживачів поставитися з розумінням, адже усі роботи спрямовані на те, аби вони отримували якісну послугу, було безпечно споживати газ. Житомиргаз просить у споживачів, щоб при відсутності газу вони у першу чергу звертали увагу на офіційний сайт компанії. Тут оперативно розміщують інформацію про планові та аварійні ремонтні заходи. Заздалегідь попереджують про можливу відсутність газу. Ми відкриті, тому просимо споживачів свої запитання ставити нам у приватних повідомленнях, у соціальних мережах, будь-які канали комунікації, які зручні для наших споживачів.